Бездоганно. Професійно. Розкішно. Тресеме тепер в Україні. Сьогодні перший світський вихід родини Бабкіних після народження дитини. Зараз як ви розділили обов'язки? Чи ви гастролюєте разом? Продовжуєте? Ми гастролюємо разом. Сергій не може без мене, без моєї підтримки. Без директора не може, ні. Так, без директора не може. Ми виїжджаємо на день. Я на день зберігаю молоко, але от цього разу ми від'їхали на 3 дні і малий ж з нами у готелі. Ви активні батьки, ви їздите відпочивати з дитиною. Буквально через 2 місяці після народження ви їздили відпочивати на Сицилію. Куди їдете взимку відпочивати, чи повезете всю свою велику родину Бабкиних на відпочинок? Ми ще думаємо, куди їхати чи не їхати, але у березні ми поїдемо в Лос-Анджелес зі всіма дітьми, з моєю матусею, поїдемо відпочивати та... Що робити? Там живе майстер тату, наша улюблена, до якої ми їдемо на... Тільки у неї. Ми хочемо бити собі тату. Як сказати, набиватися чи що? Забиватися? Зовсім скоро вийде вистава «Аліса в країні див», де ви, актори, що завжди грали у пластичному театрі, нарешті заговорите. Судячи з усього, ти вже вживаєшся у ролі капелюшника? Ну так, пластика нікуди не ділася. Буде він також пластичний, але ж ще й слово. І вистава має назву «Еліс ін Вандерленд». Так. Будемо розмовляти там англійською, оригінал, щоб це Керол, все нормально, щоб він там, ну, порадувався за нас. Вау, клас. На великі екрани вийшов фільм «Чорний ворон», де ти, Сергію, зіграв одну з ролей. Такий дивовижний чувак, якщо я можу так сказати. Він божевільний, він живе під монастирем, підземіллі якимось там, грім неймовірний, опалене півобличчя. Ну, потім ще довге волосся, борода, все. І я потім ще одягли, коли перше мене одягли в одяг. Я сказав, що це, ну, якось нереально. Так. Я повзав там по землі, там все так от по грязюки, колись там спустився якийсь підвал, там він там зіймала, я якийсь куточок забився, там і соломою там, ну, як зарився, реально, як крот якийсь.